На території Павлоградського хімічного заводу на площі 1300 гектарів більше 20 років тому створили зоозону. Туди завезли по парі диких муфлонів, кабанів та оленів. Нині у заповіднику налічується більше 200 тварин. Це олені різних видів, косулі, кабани, зубри та бізони. І почуваються вони тут, ніби у дикій природі. Їх ніхто тут не трогає. Вони живуть самі по собі. Кормової бази, як ви бачите, вистачає їм достатньо. В цілях пожежної безпеки ми ж косимо траву, збираємо, то тобто зимою їм вскамлюємо. Тому їм достатньо корму. Людей вони не бояться, ви обратили увагу, що тому їм тут вольготно. Після рішення України про без'ядерний статус усі ракети були переправлені до Павлограду, де їх і виробляли. Близько 5 тонн ракетного топлива зберігалося у сховищах на заводі. Місцеві мешканці були не в захваті від такого сусідства, почали скаржитися на завод і навіть подали до суду. Аби довести, що діяльність хімзаводу повністю безпечна, керівництво підприємства створило п'ятирівневу програму екологічного моніторингу. Проте найкращою ідеєю було створити заповідник. Мы запустили животных на территорию, взяли самых больных, самых слабых с зоопарков, с разных, из Николаева, из Харькова, привезли и пустили их на нашу территорию. Здесь же, вы видели, озера, реки здесь же, да, лужи, здесь трава, они все это пьют, едят, они же не знают, что тут опасно, радиация какая-то там. Завдяки догляду за тваринами, задовільним місцем проживання та при майже повній відсутності людей, тварини себе почувають максимально комфортно та дають потомство щороку. Крім того, на території промзони облаштувалися і тварини, яких спеціально сюди не завозили – качки, лебеді, лисиці та зайці. Бізони звичайно рожають там раз в 3 роки. А у нас вийшло так, що останні 2 роки бізоніхи рожають кожен рік. То есть это говорит о том, что значит достаточно большой кормовой запас у них нету никаких опасений, и они рожают детей каждый год. Оленихи каждый год рожают. Лошади Бжигальского через год рожают. И таким образом они начали размножаться. Фахівці слідкують за станом здоров'я тварин, постійно перевіряють, як на них впливає близькість до хімічного заводу. Мы начали контролировать состояние их крови, в каком они болеют, чем они болеют, где болеют и так дальше. И через них таким образом мы увидели, как же на самом деле это воздействует вот на организм. И увидели, что на самом деле что-то придумано, но не воздействует никоим образом. Анна Радківська, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.